Розвід про виконання районного бюджету Яворівського району за 2015 рік. Прошу, Надія Дмитрівна. Шановна президія, шановні депутати і запрошені. 2015 рік для Яворівського району був досить вдалим. Забезпечено виконання і перевиконання дохідної частини бюджету, забезпечено на належному рівні розвиток району в частині фінансування капітальних видатків, реалізації різноманітних програм і заходів. У 2015 році до загального і спеціального фонду місцевого бюджету надійшло податків і зборів у сумі 205,8 мільйона гривень, при уточненому плані на звітний період 155,6 мільйона гривень, або виконання складає 132,2%. За усіма видами доходів забезпечено виконання. До загального фонду бюджету району мобілізовано доходів у сумі 176,1 мільйона гривень, що становить 121,1% до уточненого плану на рік. Основними видами доходів є податок та збір на доходи фізичних осіб. Питома вага у загальній структурі надходжень, якого становить 60%, або 105,6 мільйона гривень. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі під акцизних товарів, питома вага становить 19,7 мільйона гривень, перепрошую, відсотків, або 34,8 мільйона гривень. Ну і, звичайно, єдиний податок, питома вага становить 9,6%, або 16,9 мільйона гривень. До спеціального фонду бюджету району надійшло податків і платежів без врахування міжбюджетних трансфертів в сумі 29,7 мільйона гривень. Це у 2,9 рази перевищує планові призначення на рік. Із 38 місцевих рад не забезпечено виконання планових завдань за доходами лише Бунівською, Завадівською, Мальчицькою, Наконечнянською та Прилбичкою сільськими радами. Доходи загального фонду районного бюджету виконано на 113,6%, або надійшло податків і зборів у сумі 105,9 мільйона гривень. При уточненому плані 93,3 мільйона, що перевищує план на 12,7 мільйона гривень. Перевиконання склалося в основному за рахунок податку і збору на доходи фізичних осіб. У спеціальному фонді районного бюджету надходження становлять 16 мільйонів гривень. Це у 2,7 рази більше від запланованих показників. Крім власних доходів, з державного бюджету отримано базову дотацію в сумі 34,3 мільйона гривень, освітню субвенцію 159,3 мільйона гривень та медичну субвенцію в сумі 73,4 мільйона гривень. Крім цього, у 2015 році з обласного бюджету використано кошти субвенцій на природоохоронні заходи в сумі 1,4 мільйона гривень. Програми в галузі сільського господарства 140 тисяч гривень, ремонт доріг комунальної власності 0,9 мільйона гривень, програми в галузі освіти 0,6 мільйона гривень, програми обласного конкурсу мікропроєктів 0,6 мільйона, програми розроблення містобудівної документації 0,16 тисячних мільйона гривень, на виконання інвестиційних проєктів 1,2 мільйона гривень і розвиток земельних відносин 40 тисяч гривень. З державного бюджету також було отримано субвенцію на погашення заборгованості з різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з водопостачання та водовідведення в сумі 5,3 мільйона гривень. За 2015 рік зведені видатки районного бюджету склали 675,2 мільйона гривень або 96,4% до річного обсягу з врахуванням змін. В тому числі за загальним фондом 624 мільйона гривень, спеціального 51,2. Найбільшу питому вагу у структурі видатків загального та спеціального фондів районного бюджету у 2015 році займали захищені статті видатків 88,2% або 595,6 мільйона гривень. З них оплата праці з нарахуваннями складає 37,9% у загальному обсязі або 255,8 мільйона гривень. Соціальне забезпечення, це пільги, субсидії і допомоги 43,1% або 290,9 мільйона гривень. Оплата комунальних послуг та енергоносії 4,3% або 29,3 мільйона, продукти харчові 2,2% або 15,2 мільйона гривень, медикаменти 0,7% або 4,4 мільйона гривень.
В установах районного підпорядкування забезпечено своєчасне фінансування видатків, зареєстрованих в органах Держказначейства. Також було забезпечено виплату дострокової заробітної плати. Дебіторська заборгованість районного бюджету станом на 1 січня 2016 року склалася в сумі 0,5 мільйона гривень або зросла у порівнянні з початком 2015 року на 201,9% і виникла в основному за рахунок попередньої оплати головними розпорядниками коштів за придбані предмети матеріалу, обладнання, інвентар, з яких основну питому вагу займає підписка періодичних видатків. Кредиторська заборгованість на кінець звітного періоду по загальному фонду районного бюджету зросла на 37,9 мільйона гривень або у 14,2 рази у порівнянні з початком року і становить 40,8 мільйона гривень. Дана сума заборгованості – це субвенція, що не надійшла з державного бюджету на оплату пільги субсидій за надані житлово-комунальні послуги населення. На утримання районної ради у 2015 році використано 1,5 мільйона гривень загального фонду районного бюджету, або виконання складає 98,3%. Основну суму видатків складає заробітна плата – 1,4 мільйона гривень, або 89,1% від загальної суми. Середня заробітна плата за рік склала 4513 гривень і збільшилась у порівні з 2014 роком на 28%. Районною радою у 2015 році отримано доходи до спеціального фонду як плата за послуги в сумі 0,2 мільйона гривень, за яких проведено поточні видатки, в основному оплата комунальних послуг і енергоносіїв. На утримання закладів освіти, що фінансуються з районного бюджету, у 2015 році використано 216,5 мільйона гривень, в тому числі загального фонду 205,2, або виконання складає 98,6% до призначень, та це є на 27% більше, ніж у 2014 році. Основна питома вага, як і в інших бюджетних установах, припадає на оплату праці. Це 73,8% або 161,5 мільйона гривень. Комунальні послуги використано на 18,5 мільйона гривень, продукти харчування – 11,5 мільйона гривень, оплату послуг – 5,5 мільйона гривень. Середньомісячна заробітна плата всіх працівників освіти районного значення склала 2911 гривень, або 13,8% більше, ніж у 2014 році. Основну суму видатків на освіту районного бюджету використано на утримання загальноосвітніх шкіл або 174 мільйони гривень. З них загального фонду бюджету 166,5 мільйона гривень. Середні видатки на утримання одного учня в рік склали 11,5 тисячі гривень. У загальноосвітніх школах середня наповнюваність учнів становить 18,55 сотих учня на клас або збільшилася на 0,11. Чисельність дітей, які навчаються за індивідуальною формою навчання, становить 74 учні або на 5 учнів більше, ніж у попередньому навчальному році. Слід зазначити, що у 2015 році функціонували малокомплектні школи, на утримання яких видатки складають у 2,5-3 рази більше, ніж у інших закладах. Для прикладу, в районі функціонує 3 заклади першого ступеня у селі Поланки, Колониці і Рокитне з чисельністю менше 10 учнів. 3 заклади першого-другого ступеня в селах Молошковичі, Дубровиця, Воля Добростанська з чисельністю учнів менше 50. І один навчально-виховний комплекс першого-третього ступеня у селі Велике Поле з чисельністю учнів 73. До спеціального фонду районного бюджету відділом освіти залучено кошти від плати за послуги 3,7 мільйона гривень та інші джерела 1,5 мільйона гривень. І видатки спеціального фонду на утримання цих установ склали 11,3 мільйона гривень. На 99,5 мільйона гривень. Загального фонду 86,2 мільйона. У структурі видатків на галузь найбільшу питому вагу займає оплата праці і нарахування на зарплату. 65,9 мільйона гривень використано або 76,5% до загальної суми видатків. Видатки на медикаменти склали 4 мільйони гривень, на продукти харчування 1,9 мільйона гривень, інші захищені статті видатків 4,6 мільйона гривень. Середньомісячна заробітна плата працівників охорони здоров'я склала
2556 гривень і зросла на 21,1%. Коли пам'ятаєте, що в кінці року було доплачено в грудні місяці індексації. Кількість ліжок в установах охорони здоров'я складає 710, або на 10 тисяч населення припадає 57 ліжок. Кількість штатних одиниць на 10 тисяч населення становить 129. Ліжко дні виконані на 219,2 тисячі. Видатки на одного хворого на медикамент склали в середньому 17 гривень 52 копійки, на харчування 7 гривень 30 копійок. На пільгове забезпечення громадян Яворівського району медикаментами видатки склали 985,1 тисячі гривень. В установах охорони здоров'я у минулому році пролікувалося 89 іногородніх громадян, на лікуваннях яких використано 0,1 мільйона гривень. Лікувальними закладами у 2015 році до спеціального фонду залучено 13,8 мільйона гривень. Це у 10,8 рази більше дорічних призначень. Видатки спеціального фонду установах охорони здоров'я склали 13,3 мільйона гривень, з яких спрямовано на поточні видатки 1,4, на капітальні 11,9 мільйона гривень. Слід зазначити, що потребують термінового вирішення питання якісного медичного обслуговування населення району, оптимізації мережі установ охорони здоров'я, розширення переліку надання платних послуг медичними закладами. Про це свідчать такі показники. В черговий раз Немирівська міська лікарня на 25 ліжок, в тому числі 10 геріатричних, використано на її утримання 2 мільйони гривень. Кількість ліжкоднів, проведених хворими, склала 7,5 тисячі. Видатки на медикаменти склали 11,1 тисячі гривень або 1 гривня 48 копійок на одного хворого. Ну, звичайно, це говорить про яка є якість лікування. Видатки на одне відвідування на медикаменти в стоматологічних поліклініках склали 12 копійок на одне відвідування. Теж є проблема із вирішенням цього питання щодо переведення стоматологічних кабінетів на госпрозрахунок. Потребує перегляду ліжкова мережа, зокрема хірургічних, гінекологічних, дитячих відділень, бо медична субвенція є меншою у порівнянні з 2015 роком, у 16-му на 1,140 тисяч гривень. На утримання установ культури і мистецтва у 2015 році використано 22,4 мільйона гривень. З них видатки загального фонду склали 21,3 мільйона гривень або 99,1% до уточненого плану і більше на 28,3% ніж у 2014 році. Звичайно, що заробітна плата теж займає основну питому вагу 17,6 мільйона гривень або 82,6%. Середній розмір заробітної плати в закладах культури склав 2904 гривні і зріс у порівні з 2014 роком на 10,8%. У зведених видатках районного бюджету на культуру і мистецтво 33,5% або 7,5 мільйонів займають дві школи естетичного виховання. На утримання бібліотек використано 6,1 мільйона, на утримання клубних установ 8,2. До спеціального фонду районного бюджету установами культури мобілізовано 0,8 мільйона гривень, з яких плата за послуги 0,7 мільйона гривень та інші джерела 0,1 мільйона гривень. Слід зазначити, що недостатньо ведеться робота клубними закладами щодо надання платних послуг. Так, із 71 народного дому, які розташовані на території місцевих рад, з чисельністю працюючих 156,5 штатних одиниць, плата за послуги до 10 сільських, селищних та міських рад надійшла в сумі 351,8 тисячі гривень. Видатки спеціального фонду бюджету установ культури і мистецтва склали 2,7 мільйона гривень, або виконання складає 100%. Дебіторська заборгованість теж і за рахунок підписки періодичних видань 0,1 мільйона гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення у 2015 році використано 296,1 мільйона гривень. Це 93,6% до уточнених призначень загального спеціального фонду. І на 24,2% більше, ніж у 2014 році. Основну питому вагу становлять допомоги на дітей різних категорій. Це 77,7% або 230
1,4 мільйона гривень. Скористалося допомогами на кінець звітного періоду 14 тисяч одержувачів. Також субсидії і пільги використано 56 мільйонів, з яких надано 32,4 тисяч одержувачам. Крім цього, за розпорядженням голови райдержадміністрації, за врахуванням пропозицій депутатів районної ради, виплачено допомоги 530 одержувачам на суму 0,9 мільйона гривень. На програми підтримки учасників АТО та членів їх сімей виплачено допомоги 472 одержувачам на суму 1,4 мільйона гривень. Видатки? Це вже є майже завершення. Я скажу, що кредиторська заборгованість, яка в Яворівському районі є значною, майже 40 мільйонів гривень, це якраз стосується соціального захисту, як такі кошти, що не надійшли з державного бюджету. На утримання засобів масової інформації використано 0,7 мільйона гривень, з яких редакції радіомовлення профінансовано на 0,2 мільйона гривень і часопис «Яворівщина» на 0,5 мільйона гривень. На фізичну культуру і спорт видатки склали 4,9 мільйона гривень, це 96,4% до призначень. В основному, звичайно, що це є навчально-тренувальна робота – 3,5 мільйони гривень. Кредиторська заборгованість на кінець року зменшилася на 15,5 тисячі гривень і становить 21,2 тисячі гривень. На житлово-комунальне господарство, це я вже називала, різниця в тарифах – 5,3 мільйона гривень або 100% використано до призначення. Будівництво видатки склали 14 мільйонів гривень або 85,9%. Сільське господарство – 0,5 мільйона гривень, 100%. На компенсації за пільговий проїзд громадян скористалося 13,1 тисячі громадян або 0,9 мільйона гривень. Інші послуги, пов'язані з економічною діяльністю – це 80 тисяч гривень. В основному це програма розвитку малого підприємництва, програма забезпечення діяльності депутатів, що вже називав Орест Васильович. Кошти резервного фонду були використані в сумі 243 тисячі гривень і теж 100%. На програми військово-патрульні, ну, я не буду тоді називати програми, бо вони вже були названі Орестом Васильовичем. Тільки зазначу, що видатки спеціального фонду бюджету району за звітний період виконано на 84% або 98,5 мільйона гривень використано. Районний бюджет виконано на 51,2%. Або виконання складає 92,6%. Найбільшу питому вагу у спецфонді займають капітальні видатки – 41,5 мільйона гривень, з яких придбання обладнання – 7 мільйонів, капітальне будівництво – 1,9, придбання житла для окремих категорій громадян – 11,5, капремонт інших об'єктів – 12,9, реконструкція, реставрація – 7,1 і капітальні трансферти – 1,1 мільйона гривень. Дякую. Шановні колеги депутати, чи будуть запитання? До Надії Яківни. Яківна, у мене буде два запитання. Ми з вами вносили в кінці грудня місяця зміни в районний бюджет, яким профінансували виплату індексації працівникам медицини. У мене пішли на зустріч, що наші працівники, а більшість це є медсестри і молодші медичний персонал, отримали відповідну індексацію. У мене два питання. Чому з червня місяця чи з липня місяця дана індексація не виплачувалася? І в грудні так сталося, що ми мусили дану виплату зробити з районного бюджету. Це стало більше 5 мільйонів. Основні нормативно-правові акти, які були видані у грудні 2014 року, в тому числі стосувалося і закону України про індексацію грошових доходів громадян, де в статті 5 було зазначено, що індексація грошових доходів громадян проводиться в межах кошторисних призначень. Тому і на рівні районного бюджету бюджетні установи, які, у яких був достатній фінансовий ресурс, мали можливість платити, виплачували. У яких не було достатньо фінансового ресурсу, не виплачували. Що стосується виділення коштів із державного бюджету, то ми подавали пропозиції, що Яворівському району
недостатньо 10 мільйонів коштів на індексацію грошових доходів громадян. Коли підвищувалася заробітна плата з вересня місяця, нам додали лише 7 мільйонів. А на індексацію охорони здоров'я взагалі кошти були не виділені. Причина зрозуміла. У нас було дуже велике перевиконання дохідної частини бюджету. Тому, якщо в межах бюджетних призначень, а кошти не виділені як медична субвенція, ми були змушені вносити зміни за рахунок коштів районного бюджету. Але вимога Кабінету міністрів була така, і були нормативно-правові акти, була постанова Кабінету міністрів, якою було зазначено, що виплатити індексацію, але підняти заробітну плату з грудня місяця і доплатити до рівня такого, тобто сума підвищення зарплати мала перевищувати суму індексації. Зрозуміла мета ставилася, щоб цей базовий місяць, грудень, брався для обрахунку у наступному бюджетному періоді. Зрозумів, у 2016 році, де як така індексація нівелюється. Дякую за питання, що з огляду на те, що озвучила Надія Яківна стосовно індексації. Є тут керівники установ, органів місцевого самоврядування і депутати районної ради. Я би хотів, і така думка більшості депутатів, яка прозвучала на загальних комісіях, якщо індексація виплачується в культурі, в освіті, якщо індексація виплачується в апараті районної ради, якщо виплачується в районній державній адміністрації, а не може бути одна галузь, яка не отримала індексацію. Тому на майбутнє я звертаюся до відповідно до голови адміністрації, до керівника фінансового управління і до бюджетної комісії, що підходи, якщо ми даємо субвенцію державному бюджету на заробітну плату, якщо ми затверджуємо видатки на ті чи інші галузі, якщо ріст складає там 15 чи 10 чи скільки там відсотків, тому ми маємо цей, як кажуть, дохід районного бюджету пропорційно. Тому що звертаються лікарі, особливо медсестри, інші, що немає єдиного підходу. І я вважаю, що це недопрацювання минулого року було, що ми одну галузь, так би мовити, виключили. Тобто не поставили їм кошторисних призначень. А всі інші десь мали такі. В кінці року ми це питання вирішили, але необхідно робити всі дії, щоб якщо нам передплачена державна дотація, щоб ця дотація надійшла. І це саме залежить від спеціалістів. А вже політична підтримка районної ради, я думаю, буде одноголосно. Це одне. І що стосується, ми вже говорили про подання відповідних матеріалів, які готують відділи управління. Керуючи справу, мені приніс розпорядження від 30 грудня минулого року про скликання даної сесії. Це стосується фінуправління, інших відділів до останнього дня, і потім комісія 5-6 годин сидить. Тоді в цьому алярмі купа речей напрацьовується, допрацьовує чи інше. Давайте працювати згідно регламенту і закону України про місцеве самоврядування, планувати відповідну роботу. Якщо сесія була запланована заздалегідь, прошу всіх, щоб якщо буде далі така підготовка відповідних питань, то я буду кликати депутатів, ми будемо переносити сесію районної ради. Оскільки місяць і відповідні документи належно не готуються. Депутати працюють на громадських засадах, вони і так, бачите, сьогодні 100% присутність. Тому є представницький орган разом з виконавчою гілкою влади, зокрема з адміністрацією, ми є відповідальні за ту чи іншу дію. Але давайте кожен робити свою роботу.